Привіт, друзі! Калібр зброї – це відстань між протилежними полями нарізок каналів стволу. І ця величина являється одною з головних характеристик, визначаючих потужність зброї. Легендарна гвинтівка Мосіна, прийнята на озброєння царською армією ще в 1891 році, була розроблена під кулю 7,62 на 54 мм. Та саме з того моменту цей калібр надовго закріпився у збройовому світі. Здавалось би, винуватця знайдено, розробник патрону, який просто не любить рівні числа. Но це не так, все набагато простіше. Діло в тому, що в той час в царській Росії використовувалась англійська система виміру, і все вимірювалось не в сантиметрах та міліметрах, а в дюймах і лініях. Одна лінія – це 1/10 частина дюйма, і вона дорівнює 2,54 мм. Три лінії – це якраз 7,62 мм. Виходить, що з самого початку калібр куль мав рівне значення – три лінії. Звідси і назва гвинтівки Мосіна – трилінійка. Метричну систему було допущено до застосування в Росії в 1899 році по пропозиції Менделєєва, а введена в якості обов'язкової системи виміру тимчасовим правлінням в 1917 році. Патрон та гвинтівка вже використовувалися 26 років, і ніхто цим значенням калібра заморочуватися не став. Чому ж, коли розроблялася куля для майбутнього кулемета Калашникова, вирішили залишити калібр 7,62, не прививши його до рівного значення? Англійські станки, на яких виготовляли стволи та кулі для зброї, були заточені саме під цей калібр. Та переробляти все заради якогось гарного калібру не стало. Економічна ситуація в країні не дозволяла це зробити. Але як бути з калібром 5,45 мм, який створювався з нуля в 70-х роках, коли економічна ситуація в країні була набагато краща, чим в післявоєнний час? Поява в нас такого калібру стала відповіддю прийняття на озброєння в США 5,56-мм автоматичної гвинтівки М-16. Наші розробники, щоб далеко не ходити, запозичили американський проміжний патрон калібром 5,56 мм 0,22 дюйми, внесли деякі зміни та отримали кулю 5,6 мм. При цьому балістичні властивості цього патрона виявились прийнятні. Методика заміру калібру в нас та в США відрізняється. В нас калібр вимірюється від поля до поля, в них по глибині нарізу. Якщо вимірити калібр АК-74 по глибині нарізу та діаметр кулі по факту, то ми отримуємо 5,6 мм. Но так, як в СССР калібр зброї вимірювався по полям нарізів, то і записала його 5,45 мм. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, залишайте коментар, тисніть на дзвіночок. Попереду вас чекає багато цікавих тем та надзвичайних фактів. З вами був Макс, дякую за перегляд, до зустрічі на каналі. Па-бам-пам-парам-пам-пам-пам-пам.